Жителька Краматорська Женя збирає з чоловіком картоплю, каже, вперше в житті. Ніколи в житті, ніколи, клянусь. Сюди приїхали, тут люди не працюють, вони тут пашуть. Як коні, просто як коні. Ну і ми разом з ним. У селі Старосинявської громади, каже Женя, приживаються. Люди абсолютно другие, ніхто нам ні в чому не відказав. Просто хочеться улыбатися. Я говорю, дайте мені лимон. На полі працюють переселенці, не тільки міські жителі, а й сільські. Ліна Перерва з Херсонщини з невісткою Анжелою у передовиках. Ми в день можемо 1,5 тонни збирати. Анжела каже, виросла в селі на Херсонщині, але там картоплю не вирощували. У нас такого немає, картоплю, там буряки, у нас такого не садять. Купляли в магазинах, на ринку. Місцевий житель Анатолій Мельничук допомагає переселенцям. Власним трактором підкопує картоплю. Розповідає, в його селі та навколишніх всі жителі вирощують багато картоплі. Та не цього року. Вимінювали на помідори, кавуну возили. От зараз в тій області перекрилося все. І люди садять там 10-20 сотих. Переселенці можуть брати картоплю додому. Ліна Перера розповідає, родина залишається зимувати на Хмельниччині, картопля їм потрібна. Скільки, каже, сама не знає. Я не знаю, нас багато в сім'ї, нас 7 чоловік, так що нам треба в сім'ю картопля. Переселенці працюють у полі не тільки за картоплю, а й за гроші, каже староста Пильовецького округу Володимир Киселишин. Гривня від кілограму зібраної картоплі. При погоді було нормально, вони могли зібрати до тонни картоплі одна людина. Це можна було заробити за день 1000 гривень. Із його слів, в його старостаті 125 переселенців, і багато з них працюють на сільгоспроботах. Староста Пилявківського округу Віра Котик розповідає, сади Перемоги є повсюдно в громаді та картопляні лише тут. Ми об'єднали сили Старостинського округу, Пилявківського і Пилявського. Звернулися до місцевого фермера, і він нам запропонував цю площу, 60 гектарів. Фермер Микола Пох про свою благодійність на камеру говорити не хоче. Каже, людям у біді треба допомагати. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.